Знаменита австралійська супермодель Міранда Кер та її чоловік Еван Шпігель очікують на народження третьої дитини. Новий знімок Міранда опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм. На фото супермодель одягнена у коротку чорну сукню з бежевими босоніжками на високих підборах. Кер позує в обіймах свого коханого чоловіка Евана Шпігеля, головного виконавчого директора Snapchat. Додам, що для Евана Шпігеля та Міранди Кер новонароджений малюк стане другою спільною дитиною. Модель виховує ще 8-річного сина Фліна Крістофера від колишнього чоловіка Орландо Блума.